Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Карантин карантином, а кров у лікарнях потрібна повсякчас. Тож обласна станція переливання крові, попри обмеження, працює щодня. Нові правила роботи для кафе та ресторанів. Заклади харчування поступово повертаються до звичного життя. Дослідники знов шукають могилу Олександра Поля. У Севастопольському парку Дніпра стартував новий етап розкопок. Про чистоту довкілля у Дніпрі піклуються собаки. Чотирилапі волонтери під час прогулянок дістають з річки сміття та витягають із піску небезпечні речі. Про це та інше більш детально. Черговий етап пом'якшень. Від п'ятниці Україна буде переходити до адаптивного карантину. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Рішення планують ухвалити на засіданні уряду в середу. За словами прем'єра, це буде другий етап послаблення карантинних заходів. З 22 травня хочуть дозволити рух транспорту, проведення служб у храмах за умови одна людина на 10 квадратних метрів. А з 25 травня, ймовірно, відкриють і дитячі садки. Ми дозволимо рух міського і приміського транспорту, наземного транспорту. Ми дозволимо проведення спортивних змагань. Ми також відкриємо готелі, окрім хостелів і роботу готелів дозволимо без роботи ресторанів і басейнів. І з 25 числа, тобто ми беремо ще час на технічну підготовку, уряд дозволить роботу дитячих садочків, а також роботу метрополітену. В тих містах, де буде дозволяти епідеміологічна ситуація, тут уже будемо працювати спільно з місцевою владою. Однак старт кожного нового етапу карантинних послаблень буде залежати від епідеміологічної ситуації, яка в кожному регіоні різна, кажуть у МОЗ. Тому в міністерстві розробили критерії, за якими впроваджуватиметься модель адаптивного карантину в різних регіонах країни. Один етап від одного відділяють 10 днів. Тож зараз мапа поетапних пом'якшень карантину в країні виглядає так. 22 травня, 1, 10 та 21 червня. Ми вводимо етапи пом'якшення. Кожен етап буде відповідати 10 дням і починатися це буде з 22 числа. В чому відмінність? Ми запроваджуємо три критерії щодо захворюваності на коронавірусну хворобу і розповсюдженості. Які це критерії? Це захворюваність за останні 7 днів на 100 тисяч населення. Це заповненість ліжок в лікарнях, які лікують хворих на коронавірусну хворобу. Вона повинна не перевищувати 50%. І ще один критерій – це кількість тестувань, які проводяться відповідно в кожному регіоні. Вже тиждень, як уряд послабив карантинні обмеження і дозволив відкрити ресторани та кафе. Але пообідати чи почаювати можна лише в тих, які мають літні тераси. Серед обов'язкових правил їхньої роботи – дотримання дистанції між столиками та розміщення під однією парасолькою не більше 4 осіб. Як дніпровські заклади харчування повертаються до нормального життя і чи багато клієнтів на відкритих майданчиках, дізнавалися наші журналісти. Випити каву на відкритій терасі або взяти її з собою. Саме так з послабленням карантину дніпряни можуть насолодитися улюбленим напоєм. У травні минулого року на літніх майданчиках кафе та ресторанів Дніпра ніде було яблуко впасти. Зараз лише поодинокі відвідувачі, говорить керівник однієї з дніпровських кав'ярень. Люди ще немножко опасаються. Ми пропонуємо присісти, ми пропонуємо посидіти в тіньочці, скажімо так, на чисто літній площадці серед цветов ярких каких-нибудь, чтобы люди хоть как-то немножко набирали позитивные эмоции, но, увы, это не работает. Однак справжні поціновувачі чаю та ароматної кави з нетерпінням чекали пом'якшення карантинних правил. І лишень дозволили роботу відкритих терас, пішли посмакувати та набратися позитивних емоцій. Весь карантин, поки не почались послаблення, сиділи вдома, нічого не робили, чекали, коли можна буде хоч кудись приїхати, чи щось поїсти вкусного. Дуже радий тому, що відкрилась площадка, що тепер можемо попити чай і насолоджатися.
Однак журилися через закриті заклади харчування не лише містяни, а й працівники кафе та ресторанів. Процесу приготування кави, аромату свіжозмелених зерен та збитих віршків – цього не вистачало на карантині баристі Інні. Всередині кав'ярні зараз порожньо через заборону. Однак жінка із задоволенням обслуговує гостей за літнім столиком і варить містянам каву, яку вони забирають із собою. Дуже скучала, звісно, приємно вийти, коли всі чекали, я чекала теж цього моменту, щоб вийти і дарити радість людям. Чергові послаблення карантину торкнулись і роботи ресторанів. Відтепер за столиками можна сидіти вчетирьох, не враховуючи дітей. Випити кави та насолодитися свіжим повітрям 2 місяці мріяла пані Наталя. Вже засиділись всі вдома, ну скільки можна. Хочеться вже, к сожалению, погода не завжди радує, але хочеться вже на сонечко погреться. Я більше всього скучала за хорошим кофе. Це прям то, без чого я не можу починати своє утро. Але послаблення не означають вседозволеність. Заклади громадського харчування мають дотримуватись певних правил. Дистанція між столиками – 1,5 метри, персонал у масках та рукавичках. А для відвідувачів на вході – дезінфектори. На самом деле гості немного напугані ще. Ми приймаємо всі максимальні міри. Дезінфіцируємо столи, стулья спеціальним раствором. Серед обов'язкових правил роботи літніх терас, кафе та ресторанів – температурний скринінг співробітників перед початком робочої зміни. Заборона давати меню в руки клієнтам. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». З понеділка у Дніпрі відновило роботу 20 автобусних маршрутів. Загалом у місті їх зараз працює 57. А також вийшли на колії усі трамваї та тролейбуси. Про це повідомили у департаменті транспорту міськради. У відомстві кажуть, вони докладають максимум зусиль для швидшого і 100% відновлення роботи транспортної мережі міста. Однак продовжують діяти відповідні карантинні обмеження. Проїзд у громадському транспорті залишається за спецперепустками та обов'язково у засобах індивідуального захисту. Пасажиропоток дневной составляет порядка 100 тисяч пасажирів. Тобто це 8 разів менше, ніж до карантинних норм. А вже працює більше, ніж 50% подвижного составу, якщо сравнивати знову ж до карантину. Департамент транспорту, як тільки отримає можливість відкрити всі направлення, в будь-якому випадку ці направлення будуть відкриті. Без компонентів та препаратів крові не обійтися. Попри карантинні обмеження, обласна станція переливання працює щодня. Кров завжди потрібна для невідкладних операцій. Донорів вже приїжджає на станцію переливання вдвічі менше, ніж до карантину. У яких компонентах та препаратах крові наразі є потреба, з'ясовувала Юлія Демченко. Карантинні обмеження змусили не тільки сповільнити ритм життя, а й скоротити запаси препаратів у обласному банку крові. Поки, кажуть, їх вистачає, бо планові операції лікарні зараз не проводять. Однак кров постійно необхідна для невідкладних хірургічних втручань – онкохворим, породіллям, постраждалим у ДТП. Донорів у нас зараз небагато. Буває, день на день не схоже. Буває 30 донорів, буває 50. Про те, що компоненти та препарати крові необхідні постійно, нещуток знає Семен. Він вчиться у медакадемії, працює медбратом і майже щомісяця приходить поповнити банк крові. Його друга позитивна, нерідкісна, потреба у ній є завжди. Я здаю регулярно, кожен місяць приблизно. Позвонили і прийшов. З курсу третього просто кажу, здаю кров. З 18 років здає кров і Дмитро Перекута. Колись давно, згадує, потребувала допомоги маленька донечка його приятеля. Спочатку допоміг дівчинці. Тепер залюбки ділиться своєю першою позитивною з усіма, хто потребує. Приходив сюди, люди приходили зі сторони, просили, да, здавав. Тобто комусь треба було в таку-то лікарню. То ли беременному, то ли маленьким діткам. Під час карантину, зазначають на станції переливання, кількість донорів зменшилася чи не вдвічі. Раніше брали по 70-100 доз на день, зараз по 30-50. Більше крові вдається зібрати, якщо їдуть до районних лікарень. Поки, запевняють, запасів вистачає. Щоправда, як і раніше, замало першої негативної. Препаратів та компонентів крові знадобиться вдвічі більше, коли карантинні обмеження знімуть і лікарні поновлять планові операції. Ми приймаємо всі групи. Наприклад, така сама найбільше людей із другої позитивної, то і хворих найбільше таких. Але ну, це все таке непередбачена ситуація. Якщо в лікарню попадає хворий із першої негативної або з четвертої негативної, а в нього тяжка якась ситуація ургентна, то і переливати треба багато.
графік роботи станції переливання і про потреби банку крові завжди можна дізнатися у соціальних мережах. Фахівці стверджують, з кожним роком почесні донори України молодшають. На Дніпропетровщині це звання мають майже 9 тисяч мешканців. Почесні донори вже молодіють, які активно здають плазму. Плазму можна частіше здавати, раз в дві неділі. І вони швидше можуть здати 60 плазмодач і отримати звання. А у заслужених донорів, які здали сотню максимально допустимих доз крові або плазми, в області всього 24. Утім, поповнити їхні лави можуть усі, хто заради порятунку життів захоче ділитися частинкою себе. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні заявили про початок тестування на антитіла до коронавірусу. Що це за аналіз і для чого він потрібен? У студії «Відкритого» розкаже заступник головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Юрій Скребець. Вітаємо вас. Вітаю, дякую за запрошення. Розкажіть, будь ласка, головний санлікар України Віктор Ляшко анонсував початок тестування на антитіла до коронавірусу. Наскільки таке тестування доцільне і які перспективи воно відкриває? Імуноферментний аналіз порівняно з ПЛР – це дуже швидкий метод обстеження. Ми отримуємо перший результат через 20 хвилин і кожні щопівхвилини наступний тест. Тобто завдяки впровадженню ІФА, а проти ПЛР, який триває 10 годин, він набагато більше дозволить обстежити пацієнтів і набагато прискорити час обстеження. А саме чим відрізняється імуноферментний аналіз від ПЛР та експрес-тестів? Давайте з найпростішого, з експрес-тестів. Специфічність цього тесту дуже низька, до 20%. Тому він дає похибок більше, на жаль, ніж за теорією імовірності можна собі уявити. ПЛР – аналіз досить точний, аналіз досить серйозно розроблений, але він дуже довго тривалий. Тобто тривалість обстеження 10 годин. Аналіз імуноферментний, але він дає досить точну діагностику за наявністю специфічних антитіл саме до COVID, саме до коронавірусу. А наскільки імунітет людей, які перехворіли на COVID-19, ефективний для боротьби з вірусом? Ну, наявність більш-менш стійкого імунітету не доведена. Скорше навпаки, ми маємо непоодинокі випадки, коли людина повторно хворіє на коронавірусну хворобу. А якщо при ПЛР-тестуванні потрапити в інкубаційний період хвороби, чи буде тест інформативним? Ну, все залежить від так званого вірусного навантаження. Це спеціальний термін, який використовується в вірусології. Якщо вірусне навантаження достатньо високе, то цілком імовірно, що ми можемо потрапити на позитивний тест вже там всередині або наприкінці інкубаційного періоду. Це можливо. Період, скажімо, обстеження пацієнта отримати навіть у пацієнта з підозрою двічі отримати негативний ПЛР-тест. Скажіть, всі чекали на весну, вважали, що коли потеплішає, то вірус загине. Але цього не сталося, вірус вирує. В Україні вже зафіксовано 20 тисяч хворих. На Дніпропетровщині щодня фіксують десятки нових випадків. Це карантинні обмеження мало дієві чи просто стали тестувати більше людей? Карантин не може, на жаль, вирішити всіх проблем і повністю позбавити нас від інфікування. Але карантин абсолютно необхідний, тому що я впевнений в одному. Якщо б не було тих запобіжних заходів, які ввела влада щодо епідеміологічної безпеки, ситуація в Україні була б ще катастрофічнішою, ніж в Італії. І другим фактором, безумовно, є те, що ми стали проводити в рази більше обстежень. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи відображають повноцінну картину захворювання офіційні дані, оскільки багато людей може приносити коронавірус в легкій формі чи навіть без симптомів? Щодо виявлених випадків, можу дати слово, ми даємо статистику дійсно ту, що виявляємо. Повністю все, що виявляємо, ми не приховуємо жодного випадку і не збільшуємо, не перебільшуємо кількості. От що є, то є. Щодо, скажімо так, невиявлених або безсимптомних, цілком імовірно, що є певна кількість людей, які бачать у себе симптоми перебігу коронавірусної хвороби, але не звертаються до лікаря, вони просто бояться.
Певна кількість таких людей є дійсно, і напевно вони тихенько сидять вдома і знаходяться в самоізоляції, лікують себе самі. Не виключений такий варіант, але ми таку статистику ми не в змозі з'ясувати. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у випуску новин гостем був заступник головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Юрій Скребець. Говорили про тестування на антитіла до коронавірусу. Новий аналіз дозволить з високою точністю визначати людей, які перехворіли на COVID-19 і прискорить розробку вакцини. Україна може стати п'ятою країною у світі, де проводитимуть тестування на антитіла. Нагороди для героїв. 20 рятувальників Дніпропетровщини, які гасили пожежу в зоні відчуження, отримали від обласної влади оздоровчі путівки. ДСНСники поїдуть у санаторії, курорт Орлівщина та Славутич. Термін лікування та реабілітації – 2 тижні. Поїхати до здравниці вогнеборці зможуть до грудня 2020 року. Всі хлопці, які були там, в зависимості від того, скільки днів він там пробув, будуть ще і премірувані моїм наказом в виді грошової винагороди. Це від 2 до 8 тисяч гривень. Новий етап розкопок. У Дніпрі стартували роботи у Севастопольському парку, де шукають могилу нашого видатного земляка Олександра Поля. Розвідка, яку археологи провели минулого року, дала відповіді на багато запитань. Однак не на головне. Чи справді тут похований відомий краєзнавець і почесний громадянин міста? Як йдуть археологічні розкопки та скільки працюватимуть тут дослідники, знає наша Вікторія Вахрушина. У Севастопольському парку Дніпра розпочала роботу археологічна експедиція. Тут шукають рештки Лазарівської церкви та, ймовірно, могилу Олександра Поля. Експерти кажуть, наприкінці минулого року тут на глибині 40 сантиметрів знайшли залишки фундаменту. Подальше співставлення аерознімку 1944 року з наявним картографічними матеріалами підтвердило теорію дослідників про місце розташування церкви. Щоб знайти решту відповідей, археологам доведеться розкопати велику територію. Тут буде працювати окремий загін Дніпровського археологічної експедиції, який буде упродовж 2 місяців проводити польові археологічні дослідження. Будуть проводити розкопки, ґрунт, який ми будемо знімати, буде звідсіля вивозитися, тому наприкінці наших польових робіт ви побачите повністю вскритий фундамент церкви. Розвідка, яку археологи провели у 2019-му, допомогла їм знайти фундамент монументальної споруди. Фахівці наголошують, він із гранітних блоків і дає підстави вважати, належить саме Лазарівській церкві. Його ширина майже метр, а глибина понад півтора. Попередні розкопки у листопаді і подальше геосканування дозволили нам приблизно окреслити параметри майбутнього розкопу. І зараз археологи копають не навмання, зовсім не навмання, ні, вони цілеспрямовано копають по даних попередніх розвідок. Археологи розповідають, під час попередніх розкопок вони вже знайшли деякі речі, що підтверджують теорію про розташування у парку церкви та цвинтаря. Це старовинні предмети, що датуються 19 століттям. Багато цвяхів, гудзики, невеличкі ножі та знаряддя праці. Підкова, різноманітні обладунки дверних ручок, пройомів і так далі. Також декілька натільних прикрас, натільні хрести, декілька монет. Вони абсолютно різночасові. Міський голова Дніпра Борис Філатов разом із науковцями сподівається, що результат археологічних досліджень буде позитивним. І археологи таки знайдуть рештки могили видатного краєзнавця і почесного громадянина міста Олександра Поля. Бо побоювання є. Історичні дані говорять, що за радянських часів Лазарівську церкву та цвинтар знищили. Хотілося б, звісно, щоб тут, на цьому місці, в цьому прекрасному парку, був розбит либо пантеон почетних жителей города, либо кінотаф, в зависимості від результатів наших дослідувань. Но це місце, це буде місце сили для всього нашого города, для славного Дніпра. Розкопки триватимуть 2 місяці. За цей час планують провести різні дослідження і остаточно встановити, чи насправді на цій території похований Олександр Поль. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 2000 дерев висадили весною у Дніпрі. Нові рослини висаджували на місці видалених аварійних, кажуть у КП «Зеленбуд». Зокрема, на вулиці Гідропарковій саджанці з'явилися замість старих тополь, що завдавали клопоту місцевим мешканцям. А на площі Троїцькій та одноіменній вулиці каштани, які росли до реконструкції, замінили липами і грабами. Так вирішили урізноманітнити місцевість. На житловому масиві «Перемога» висадили півсотні нових кущів. Більше половини – це хвойні рослини. У комунальному підприємстві зазначають, озеленюючи прибудинкову територію, вони спираються на побажання мешканців. В цьому році висадили десь 1900 дерев. Це і міські об'єкти, і прибудинкові території. Ну, більшість це дерев було висаджено на прибудинкових територіях. Висаджували липи, клени, гостролисті, явори, гробину і платани. Після пом'якшення карантину роботи з благоустрою розпочалися і в Кам'янському. Комунальники косять траву, ремонтують дороги та приводять до ладу вулиці. Як працюють служби, дивіться далі у сюжеті. Після послаблення карантину Кам'янське наче піднеслося духом. На вулицях міста кипить робота з благоустрою. На свіжому повітрі бригади комунальників уміло орудують віниками, граблями та косами. Період карантину, тобто працювали тільки підприємства комунальні, які забезпечують життєдіяльність міста. Тобто це вивоз мусора, це уборка там, звичайного мусора, це обробувалися під'їзди, придомові території. Тобто що стосувалося, ну, такі роботи як по благоустройству не проводились. Роботи з благоустрою тривають понад тиждень. Комунальники косять траву вздовж доріг, у дворах, на території лікарень, шкіл та дитячих садочків. Вивозять гілки, які залишилися після обрізки дерев, висаджують квіти. Кам'янчани помічають трансформації. Порядок наводився і в час карантину видно було, тому що я на поселку строїтелі живу. І воно це видно, тому що і косять, і все це. Ну, а зараз, мабуть, ще більше будуть вони працювати і наводити порядок. Наблюдаю сьогодні буквально пару моментів в місті, бачив, один із яких це от дійсно на перекрестку. Вперше щось інше зробили, ніж звичайно, просто це якась краска, яка там смивається дуже швидко. Роблять якийсь прям повноцінний пішохідний перехід, структурований. Ну, якщо це буде в більшості частини міста, це буде дійсно, не знаю, як-то класно, цікаво і по-другому, ніж завжди. У місті почали викладати двокольоровою тротуарною плиткою пішохідний перехід на перехресті вулиці Медичної та проспекту Тараса Шевченка. По краях переходу облаштують спеціальну світлову стрічку, яка нагадуватиме автомобілістам про зебру. Ми переділяємо пішохідні переходи, ну, скажімо так, вони якби більш сучасного типу робимо, там пліткою викладаємо. Пішохідні зони викладаються, плітка є там, скажімо так, ще проєкти там по благоустройству деяких територій, ну, по місту. Тобто міст починає оживати, і ми таким образом стараємося забезпечити горожанам, скажімо так, достойні там місця відпочинку, щоб їм було комфортно тут проживати, комфортно тут відпочивати після тяжких трудових днів. Цьогоріч за новим зразком планують облаштувати всі перехресті і пішохідні переходи на проспекті Шевченка. У 2021 році на проспекті Свободи, потім дійде черга й до інших вулиць. Це всім подобається, це дуже круто. І на самом деле я замечала изменения в нашем городе не только вот сейчас, после карантина, допустим. Перед карантином в нашем городе очень много делалось. Те же парки, дороги, но это очень круто. Мне очень нравится, как преобразился наш город вообще за последние года. Это стал вообще другой совершенно город в плане красоты, какой-то эстетики. Это очень круто. Мне очень нравится. Як комунальники наводять чистоту, щоп'ятниці перевіряє особисто міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. На ліквідацію зауважень дає тиждень. Долучатися до благоустрою закликає і підприємців, власників стоянок, АЗС, кафе, ресторанів та крамниць. Очільник переконаний, у післякарантинне перетворення Кам'янського має зробити свій внесок кожен, кому небайдужий зовнішній вигляд рідного міста. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Люди насмітили, собаки прибрали. У Дніпрі про чистоту навколишнього середовища дбають собаки. Чотирилапі волонтери під час прогулянок дістають з річки сміття та витягають із піску небезпечні речі. З хазяйновитими екоцуциками познайомилася і знімальна група «Відкритого».
Кожного дня Ганна виходить на берег Дніпра на житловому масиві «Сонячний». Однак не сама, а з 5-ма чотирилапими вихованцями. Лунають її команди, і собаки стають до роботи. Очищають берег від сміття. Жінка каже, незвичний подяг до сміття у собак з'явився раптово. Якось прийшла з цуциками на пляж, і вони почали відшукувати у воді та піску різні відходи – скло, шматки паперу, пластик. Дуже часто знаходили шприці, іголки. Тобто, той же самий дитина буде пробігати, допустимо, босиком і може цю іголку воткнути собі в п'яточку. Тому ми стараємося. Как можно чаще это делать. Как только гуляем два раза в день, утром и вечером, всегда ходим с пакетиками и пытаемся убрать максимально побольше мусора. Прибрати якомога більше сміття намагаються собаки породи Джек Рассел Тер'єр. Вони відгукуються на прізвиська – Кармен, Яра, Пак'яо, Мажор і Кайман. Свого часу цю породу виводили з метою полювання на лисиць і борсуків. Втім, наразі собаки полюють на іншу здобич. Пси з півслова розуміють свою господарку і охоче виконують команди. Кармен працює більше по воді, вона достає з води. Всякий мусор, Яра копає пісочок, і ми вибираємо з цього пісочка стеклышки. Кайман допомагає, Кармен чаще всього, ось цей от мальчик. Мажор теж очищає більше по берегу, а Пак'яо просто любить поплавати. Ганна знається на собаках добре, бо за професією кінологиня. Розповідає, Джек Рассел Тер'єри компактні, легко навчаються і підійдуть будь-кому. У каждой собаки абсолютно разный характер. Допустим, сука всегда очень отличается от кобеля. Если кобель – это вечный ребенок, то сука, она такая вот как женщина, то есть всегда с хитринкой. Она где-то там, допустим, мы команду там даем собачке сидеть, она может не выполнить ее, посмотрит на тебя, может, ты передумаешь. А ось и результат работы экопатруля. На пляже чистота и порядок. Проте ненадолго, стверджує Ганна. Прийдуть люди и знову безлад. И так щодня. После вечера люди приезжают, гуляют и, к сожалению, оставляют за собой много мусора. Поэтому если вечером мы уходили с этого места и оставили чистый пляж, то утром приходим, обязательно что-то на этом пляже уже будет лежать. Собаки не тільки працьовиті, а й справжні артисти. Одне слово, і вони вже стоять на задніх лапах, ходять задом наперед, танцюють та навіть рахують. 5. На сьогодні робота виконана і пора додому. Завтра новий день принесе вухастим екоактивістам нові турботи. Просто так інколи стається, що тварини бувають відповідальнішими за людей. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин дивіться на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь з «Відкритим». Зустрінемось незабаром.